Володимир. Театр Нянькіних у нас відносно новий і для Сум, але вже ви встигли підкорити столичну сцену. Розкажіть нам, будь ласка, про цю поїздку, як саме вона відбувалася, що там побачили, як вас зустрів столичний глядач. Нам дуже приємно, що за цей рік було багато чого зроблено і, напевне, що найбільше досягнення дійсно зараз – це наш візит до Національного театру імені Івана Франка. Відбулося це завдяки знайомству з першою леді України Мариною Порошенко. Вона була в Сумах на фестивалі «Чеховфест» на День театру, подивилася виставу «Чужий». Вона їй, як ми зрозуміли, сподобалася, бо вона одразу після закінчення вистави сказала, що «я дуже хочу, щоб ви приїхали з цією виставою до Києва». Потім, як вона казала вже зі сцени театру Франка, що я ходила і тижнями думала про цю виставу і говорила із міністром культури України і потім з генеральним директором театру Франка, що потрібно, щоб діти, ну і взагалі, щоб наш театр приїхав і продемонстрував цю виставу. Бо вона, мені здається, дійсно важлива, вона про те, що коли ти чужий, то це не завжди погано. Це може бути, що ти просто особливий. І ось ми ось такі особливі теж. Родинний театр з Сум. Приїхали, глядач був дуже гарний. В нас прийшло і багато друзів, прийшло багато діточок, якими опікується перша леді. Надзвичайна сцена, намолена, де грали і грають найкращі українські актори, де ставлять найкращі українські режисери, тому для нас це була дійсно велика честь і велика гордість за те, що нам вдалося цей візит зробити. Ми, більш дорослі актори, звичайно, усі мали такий пієтет до театру Франка, і ти підходиш до будівлі і бачиш всі ці обличчя, які знаєш з дитинства. У той же день ми грали на камерній сцені, а на головній сцені був Радо Похлітару з Київ Модерн Балет. Ми діти побачили, зустрілися у дворі театру і всі з такими очима. І, звичайно, що ну, це для нас велика планка. Ви в театральній діяльності вже давно, пані Тетяна також. А як саме виникла ініціатива створити власний театр? Дійсно, в театральній сфері ми вже досить давно, фестиваль «Чеховфест», який ми створили 5 років тому нашою великою командою, до якої входить і Тетяна також. Окрім цього, ще є така театральна лабораторія «Брасіка». Це діти з будинку інтернату імені Супруна, з якими ми створили виставу «Олівер Твіст». Це теж було 5 років тому. І якраз я тоді саме долучився до акторства. Таня запросила мене зіграти одну з головних ролей. Я спробував, познайомився з тими дітьми, і так воно потім закрутилося. Театральна лабораторія «Брасіка», вона продовжувала діяти. Вистава «Чужий» була, мала таку першу свою версію декілька років тому. І ми так з Танею подумали, це, звичайно, була завжди її мрія мати власний театр, ставити саме для акторів, яких ти готуєш або з самого початку, або збираєш однодумців, з якими приємно працювати. І ось влітку минулого року ми так подумали, дуже довго шукали приміщення, бо насправді в Сумах не так вже й легко знайти гарне приміщення. А ця будівля на Троїцькій 1, я, власне, закохався в неї з самого початку, коли її побачив, і коли ми домовилися щодо оренди, то залишалося лише тільки почати репетиції, придумати, які саме п'єси ми будемо брати. Почалось все з вистави для двох. І потім, ну, звичайно, через те, що і Таня багато років працює з дітьми, дитячі вистави, вони стали такою невід'ємною частиною нашої програми, нашого театру. Таня, вона і режисер, і педагог в нас. Тобто вона дійсно займається з дітьми і акторською майстерністю, і мовленням, і взагалі, ну, і пластикою. Тобто
вона навчає їх всьому тому, що потрібно знати актору. Я, скоріше, як директор театру, я ну, такий, напевно, що друг, ментор, більш дорослий, який може, ну, щось таке, по, маючи свій досвід у житті, з ними спілкуватися. І ну, моє власне переконання за ті роки, що ми спілкуємося з дітьми з дитячого будинку і з центру реабілітації дітей, це просто спілкуватися з ними нормальною мовою. Не потрібно щось вигадувати і вважати, що з ними потрібно щось там якось більш толерантно чи м'яко. Просто відноситися до них як до нормальних дітей і, в принципі, як по-людськи. Тобто, як ти хочеш, щоб ставились до тебе, так і стався до людей. А у кого і чому виникла ініціатива залучати дітей із дитячого будинку і із реабілітаційного центру? Все це почалося, мені здається, ще навіть раніше, 2012 року. Таня і до цього працювала з різними такими верстами дітей. І спочатку вона саме затоваришувала з інтернатом. Провела кастинг, подивилася, наскільки там талановиті діти. Насправді було дуже важко, як я пам'ятаю, на цьому першому етапі набрати достатню кількість людей, щоб вони грали у виставі «Олівер Твіст». Ще була тоді така організація, як «Благодійна ініціатива», яка створювала абсолютно різні проєкти, пов'язані з дітьми також. І ось вони долучилися, щоб допомогти у створенні декорацій, костюмів. А після того, коли вже перша вистава вийшла, і вона була ну, дійсно успішна, бо якраз на тому фестивалі в Євпаторії, де було це ж майже 30 театрів, наш Петя отримав один з головних призів, такий золотий ключик, як один з кращих акторів. І дійсно всі і в інтернаті, і ми побачили, що це реально дає результати. А саме центр соціально-психологічної реабілітації, вони сусіди інтернату, вони знаходяться ну, майже на одній території. І з ними ми теж спілкувалися, там чудова директорка, як і чудова директорка і у інтернаті. Я впевнений, що обом цим закладом дуже пощастило з керівниками. І в них вже був подібний напрямок, тобто розвивати таланти дітей за рахунок мистецтва. В них була вже арт-терапія. І ми поспілкувалися з ними, і плюс поспілкувалися з благодійним фондом технології, який опікується цими дітьми і інтернатом, і центром. І вони сказали, що ми б дуже хотіли, щоб ви почали щось робити більш масштабне. Ось якраз вистава «Чужий» – це ну, ось ця вже інкарнація вистави «Чужий», те, що ми презентували на День театру. Це якраз був перший такий масштабний спільний проєкт з дітьми з обох закладів. І тепер ми будемо ну, і надалі працювати. Діти до нас раз на тиждень приїздять, навчаються. І поступово будуть з'являтися нові вистави. Наразі ми ще збираємося створити декілька вистав інших жанрів. У нас є бажання, я впевнений, що в цьому році ми створимо лялькову виставу, бо це і нам цікаво. В нас, до речі, ляльки в нас вже приймають участь у виставах, у пригодах «Чарівної хмаринки». Вона у нас головну роль грає талісман нашого театру, лялька Пуня. Вона дуже схожа на Таню, на нашу. І чим, мені здається, ми можемо зацікавити сумських глядачів, це тим, що ми намагаємося бути більш сучасними, більш інтерактивними. В нас є ігри з дітьми протягом вистав. А в нас вони співають разом пісні, роблять фізичну зарядку. Тобто ми взагалі
ми одразу ж розуміли, що нам потрібно шукати якусь свою таку цікаву нішу, щоб відрізнятися від інших. У нас з'явився такий перший перформанс, в якому приймала участь наша будівля. Це «Тіні у вікні» на ніч музеїв. Ми взагалі не очікували, що буде близько 500 людей стояти перед нашими вікнами і дивитися на цю таку невеличку виставу. Тобто планів багато і найбільш так акцентовано, я думаю, ми будемо наших глядачів до себе залучати саме з нового сезону, тобто з вересня. І плюс ще до цього в нас з вересня відкриється наша студія при театрі. Бо багато людей на самому початку питали нас, чи можна к вам ходити навчатися, щоб потім приймати вже участь у виставах. І ось з цього року, з нового сезону, ми будемо стартувати ще й як театральна студія. І наші учасники, окрім того, що вони будуть саме отримувати навчання з театральної майстерності, знов-таки з пластики, з усього того, що потрібно, щоб стати актором, вони ще й зможуть потім приймати участь у виставах, які будуть створені якраз під цю театральну студію. Ви залучаєте до співпраці інші театри, може теж приватні, інших акторів з інших міст? Є якась спільна робота у вас? Так, насправді ми дуже відкриті до різного роду копродукції, до кооперації, до колаборації. І в нас постійно з'являються якісь нові друзі. Ось цей перформанс етюднічний «Тіні у вікні» ми робили спільно з «Артіллю міф». Плюс театр танцю «Артез», де дівчата, вони приймають участь у виставі «Чужий». Окрім цього, звичайно, ми хочемо долучати до партнерства і акторів, режисерів з інших міст. На фестивалі «Чехофест» цьогорічному я спілкувався з Олексієм Вертинським, з нашим народним артистом України, який саме родом з нашого міста. Він каже, що запрошуйте, я за все гарне, і я впевнений, що колись щось ми надумаємо таке і разом з ним створимо якусь цікаву виставу.